Сина і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, сили немочі наші, і мене Твого рани. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О, Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Стукали праведних померлих, душі рабів твої спасе, упокой. І збережи в ублаженій житті у тебе чоловіко люже, у твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко люже. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, ти зимовшу на дузі шов, і зазвичайшим законами, самі душі раді твої упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що в обесі мене породила, молив, що спаслися душі її. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, душі усохших рабів Божих, героїв Небесної Сотні і всіх полеглих воїнів за соборність, незалежність нашої України, що простилося їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй.
мисли в душі їх, де праведні спочиваю. Господи, Божий, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, Небесного Царя і Бога нашого просимо. Господи, Господеві помолімся. Духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував сам Господи, покій душі усохших слов Божих, героїв небесної сотні, і все воїнство, що полегло на полях України за соборність і незалежність нашої держави у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зіткання, всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом або думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила. Ти б один без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина, бо ти єсе воскресіння, і життя, і упокою усохших слуг Божих, Христе Боже наш, і тобі славу воселаємо з беззначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим, жотворящим твоїм духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрий, сніше від керовимів, різняно станіше від серафимів, що ми зупиня Бога свого породила, що Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцеві, Сину і Святому Духові, і по все час і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Істинний Бог наш, що живими і мертвими володій молитвами пречистої своєї матері, святиславних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Божих, героїв небесної сотні, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покодіть, і до праведних залічить, а нас помилує, спасе, як облахи чоловіку любе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Великі слава! Слава Україні! Героям слава! Дорогі в Христі! Напевно, ще ніколи так не було, щоб погляди цілого світу були звернені до української держави. Напевно, немає зараз народу, держави в світі, яка би не чула про нашу боротьбу, про подвиг наших людей, наше воїнство, нашу ситуацію. Це не тільки через те, що українці йдуть в різні куточки світу. Це тому, що різні народи і нації пробують зрозуміти, де в цього народу взялося стільки сили, стільки внутрішнього натхнення,
стільки завзятості, єдності, щоб протистояти такому великому агресорові, злому, ненависному, брехливому окупантові і вбивці. Я коли скажу, що багато європейців бояться росіян, ми знаємо чому. Тому що стільки ненависті, скільки вони виливають в цьому світі, скільки страху вони сіють через погрози сталі, постійно, державам, народам, викликають різні почуття і емоції. А ми сьогодні, коли згадуємо Героїв Небесної Сотні, немов би самі собі даємо відповідь, а звідки взявся той гарт? Звідки взялося в українського суспільства стільки сили вистояти, зупинити і витискати ворога-окупанта зі своєї землі? І сьогодні цю відповідь дарують нам Герої Небесної Сотні. А радше дієва, жертовна любов, яку вони своєю смертю засвідчили ось на тих місцях, на цьому величному Майдані, на тих київських кручах і на цьому місці, де ми стоїмо. Сьогодні, вдивляючись в їхню жертовну любов, ми розуміємо, де беруться сили і де взялися сили в момент найбільшої слабкості, неорганізованості, момент внутрішнього протистояння, стати в оборону гідності, достоїнства, соборності, незалежності нашої держави. Тому ми сьогодні не тільки згадуємо їх, ми ще сьогодні мусимо їм в своєму серці, своєю тут присутністю сказати спасибі. Тому що це вони запалили вогонь жертовної любові в тисячі людей. Тут на Майдані це вони своєю кров'ю, яка проливалася на цьому асфальті і на цій бруківці, зуміли торкнути мільйони душ і сердець українців, які були в своїх домівках, не стояли на Майдані. Це вони своєю жертовною увагою один до одного і смертю заради один одного і заради України зуміли торкнути мільйони людей по цілому світі. Це аж тоді світ сколихнуло, що українці так люблять свій народ, свою землю, свою державу, що готові віддати навіть своє власне життя. Віддати найбільший дар. Показати, що вони, ці цінності свободи для нас не є пустими. Це не є мода. Це не є спосіб життя, це є цінність, яку наш народ плекав на протязі всього часу свого існування і своєї завзятої боротьби за право жити на Богом благословенній і даній нам землі. Ніколи українці не хотіли і не зазіхали на чужі права, на чужі землі, на чужі свободи. Завжди тільки виборювали своє право. Герої Небесної Сотні в новітній історії нашого життя це нам задемонстрували, показали, а ще можна так сказати, своєю кров'ю подарували це відчуття гідності, яке так часто ворог хотів забрати з нашого народу. Відчуття свободи, достоїнства,
за яке проливали кров багато і багато поколінь. Це їхня кров стала насінням борні за свободу, незалежність, яку наш народ вже на протязі 10 років веде супроти російського агресора. Це вони сколихнули уми і серця. А ми сьогодні тут, на цьому місці, в 10-ту річницю їхнього жертовного подвигу, складаємо цією молитвою, цими словами, квітами і навіть своєю присутністю їм сердечну подяку. Бо ми засвідчуємо, що їхній подвиг, їхня жертва не була марною. Вже сьогодні ми можемо бачити плоди. Якщо ми живі, то величний подвиг Героїв Небесної Сотні не марний. Якщо на карті світу є Україна, то величний подвиг Героїв Небесної Сотні є не марний. Якщо сьогодні ми протистоїмо агресору, боремося ціною тисячі життів молодих хлопців і дівчат, офіцерів і мирних людей, то їхній подвиг не є марний. Їхня жертва є величною, яка пронизає час, і надіємося, що в пам'яті українського громадянина буде завжди цей подвиг зберігатися з покоління в покоління. Буде передаватися як славний знак жертовної любові до свого народу, до своєї землі, до своїх близьких, до своєї культури, до своєї мови, до своєї церкви. Все те, що ворог хоче від нас забрати. За все те, за що він сюди іде. Тому Героям Небесної Сотні, які кров'ю свого жертва, показуючи жертовну дієву, правдиву, тиху любов до своєї землі, до свого народу, нехай буде вічна пам'ять, вічна слава, нехай буде поколіннями в поколіннях переданий приклад, щоб на їхньому прикладі ми змогли сформувати гідний, достойний, вільний народ України, який буде жити, який буде працювати на Богом благословенній, славній українській землі. У блаженному вспенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Божим, Героям Небесної Сотні і всім воїнам, що віддали своє життя за соборність, незалежність нашої держави і сотвори їм вічною пам'ять.
Євангеліє говорить, що немає більшої любові, коли хто покладе душу свою за близьких своїх. І герої Небесної Сотні, і усі наші герої продемонстрували цю найбільшу любов до кожного з нас, до кожного українця, до українського народу і до кожної людини, яка протистоїть цій кровожерливій російській агресії. 22 січня 2014 року від пострілу у серце загинув Михайло Жизнєвський. Сьогодні тут присутні багато з тих, кого я пам'ятаю з Майдану, пам'ятаю з Революції Гідності. І тоді вперше, 23 січня 2014 року, на похороні Михайла Жизнєвського, на прохання його побратимів включили пісню «Пленекача». Це була його улюблена пісня, і з того часу це став гімн пошанування усіх українських героїв і героїв Небесної Сотні. Зараз я запрошую оркестр виконати «Пленекача». Прошу всіх розступитися. Почесна варта покладе квіти до пам'ятника героїв Небесної Сотні. Всіх присутніх покласти квіти до хреста пам'яті.